Москва руками Лукашенка намагається провокувати збройний конфлікт на кордоні з Польщею. Штучно організована міграційна криза готувалася заздалегідь. Впевнений в тому, що це лише частина плана Путіна по загостренню оперативної обстановки на всьому східному флангу НАТО. Першочерговим на сьогоднішній день є питання ситуації на кордонах, яка залишається надзвичайно небезпечною. Ворог вже у воріт, гримає в наші двері, і ми вимагаємо невідкладно застосувати весь наявний захід і інвентар досвіду, підключивши парламент. We need effective and modern defensive weapons just to increase the price for Putin if he decide to attack us, if he cross the red line. Українське суспільство має перед загрозою вторгнення Путіна об'єднатися. Ми точно маємо отримати Сполучених Штатів, починаючи від контрбатарейних станцій для підвищення ефективності дій української артилерії і завершуючи станціями радіоелектронної боротьби, починаючи від зенітних ракет «Петріот» і завершуючи сучасними defensive weapons, які конче потребує українські збройні сили. Вже після восьмирічного досвіду війни перелік видів озброєння, які терміново мають бути надані в Україну, а українські воїни мають пройти навчання. Бо наступний наступ буде в тому числі застосування військово-повітряних сил. Україна не просить, щоб натівські солдати воювали за наш суверенітет. Ми маємо одні з найкращих в світі збройних сил, які здатні дати відсіч. Don't underestimate Putin. Don't try to reach an agreement because Putin consider your readiness for compromise as a weakness. Immediate supply to Ukraine the defensive lethal weapons. Путін залишив всю військову техніку. Це є індикатор того, що Путін готується до війни. Розміщення в прикордонній території розвідувальних і інших засобів. Це є поганий індикатор. Побудова логістики, яка будується, це є також дуже тривожні сигнали. Ми маємо скликати Раду національної безпеки і оборони, запросивши туди лідерів фракцій, всіх, включаючи опозиційні, бо ця дискусія має відбутися на об'єднання суспільства, на об'єднання народу і об'єднання країни, для того, щоб підвищити здатність України давати відсіч агресору. Українська нація має з одного боку об'єднатися, а з іншого боку світ має продемонструвати тверду солідарність з Україною. І робиться це лише з однією метою, для того, щоб підвищити для Путіна ціну у випадку, якщо він прийме божевільне рішення про продовження російської агресії, про російський наступ. Вимагаємо адекватної реакції української влади, адекватної підготовки країни до можливого, імовірного сценарію вторгнення. Мова йдеться і про підняття грошового забезпечення, мова йдеться і про нарешті комплектацію стратегічних резервів, і про виділення коштів місцевому самоврядуванню для розгортання негайного систем територіальної оборони, для доукомплектації державного оборонного замовлення, закупівлі паливно-мастильних матеріалів, харчей в резерви, речового, медичного і іншого забезпечення. Про негайне збільшення військової допомоги і запровадження ленд-лізу. Терміново наповнити пусті стратегічні резерви. Доля дає нам трохи часу. Ми маємо знати, що у нас все напоготові. Україна потребує ще більше оборонної зброї, в тому числі і в першу чергу протиповітряної і протиракетної. Якщо рушниця висить на стіні, вона обов'язково вистрілить.